Доброго дня, ми з України. Ви вже знаєте, що ми, як завжди, готуємо у своїй родині не на показ, не на телебачення, а просто поділитися, як звичайна українська родина переживає ці такі непрості часи і взагалі, як українці вміють у любій ситуації, в будь-який час залишатися на плаву, залишатися сміливими, відданими і ще робити свято не тільки для себе. Наші голубчики робляться сьогодні теж по вінницькому рецепту. Я казала, вінницький рецепт – це досить великого розміру голубці, дуже великого розміру. І ніколи ніхто не робив малесенький, не грався. Це вже, скажімо, дань часу, коли зараз роблять маленькі. Зелень петрушки обов'язково і заливається все. Помідори, я казала, помідори. І буквально пів літра кефіру. Оце все залили. Хто водичку додає, ми не додаємо. Буває, що томатний сок, теж є ще один рецепт, але це зовсім інший рецепт. Ось такі у нас голубчики.